Показали, наприклад, вчора на тимчасово окупованих територіях, показали якісь снаряди, що вони прилетіли з нашого боку, а потім щось показали, що щось долетіло в Ростовську область. Це все провокація, це все чиста брехня. Там немає ніяких людей загиблих, немає нікого поранених. Це просто цинізм такого рівня, що вони самі у себе щось підривають, що вони стріляють, це не перший раз, починаючи з 14 року, що повертаються зброї і стріляють самі на свою на тимчасово окуповану територію. Я маю на увазі стріляють на ту територію, яку вони контролюють.